Буліт. Маяк. Маяк Сергій Літвінчук. Можна. Кидок! Отбиває! Отбиває Сергій Студінський. По вратаря. По вратаря прям буквально. А не у ворота. Обопільно вилучить? Ні. Все, в кидання. Мені щось показало, що вже обопільно. Настя. Интересно, правда? Ответственная работа, да? Настя. Настя передает. Спрашивает Настя про пакеты, что там в пакетах. Что там вкусненькое. Тише, тише. Так, все, продолжаем.